Війська Російської Федерації знову обстрілювали Очаківську та Коцурубську громади. Є поранена людина. Щоб бути за електрикою та газом на звільнених та територіях, які перебували під постійним вогневим терором росіян, тепер відновлюють постачання ресурсів. Водили козу та давали 10-хвилинні концерти на зупинках. Військовий оркестр 406-ї артбригади вітав миколаївців. Війська Російської Федерації протягом доби двічі обстрілювали Очаківську громаду. Через цей обстріл пошкоджень зазнав житловий будинок. Одна людина отримала легкі поранення. Сталося це о 10:14 та о 13:00. О 22:45 росіяни також обстрілювали Коцурубську громаду, влучили по відкритій території. Руйнувань та поранених немає. На інших територіях Миколаївської області доба минула відносно спокійно. У Миколаєві алло автодоріг готуються до можливої ожеледі на дорогах. За словами керівника комунального підприємства Віталія Шевченка, на складах достатня кількість сольових сумішей. Організовано цілодобову роботу чергових. За потреби на маршрути готові вийти 11 спецмашин для посипання реагентами. Наразі самий важкий момент – це водоканальські розриття. Вони кожен день, їх багато, їх дуже багато. На день по 10, а то і 15 виїздів на водоканальське розриття. У нас стратегічний запас повинен бути не менш, ніж на одну, але бажано мати запас на дві зими. І от той запас, який був ще у нас з 20-21 року, він нас виручає досі. Тобто на початку зими у нас було 1860 тонн солі. Тобто на сьогодні десь 1660, плюс є ще сіль, яка використовується для водоканальських потреб, та соляно-піщана суміш, тобто десь там 350-400 тонн, приблизно. Надо школу строїть, я вже місце знайшла. Невеличку, хорошу. Буду писати самому леді президента і президенту. Ей Богу! Буду писати. Такий вигляд сьогодні має школа у Партизанському. До повномасштабного вторгнення окупаційних військ в закладі навчалось близько 100 дітей. 21 лютого 2022 року тут відзначали День рідної мови. Уціліли лише листівки на стінах. Дуже хочемо, щоб була школа. Щоб була школа, щоб наші діти дуже талановиті. І як і по учобі, як і в художній самодіяльності, як і в спортивних. Зруйновано будинок культури. Те, що вціліло, вже вивезли на зберігання до менш пошкоджених сіл громади. Розбили і будівлю сільради та медпункт. Житловий фонд зруйновано на понад 80%. В листопаді додому повернулись Раїса та Микола. Жінка говорить, порівняно із сусідами їм пощастило. Є що ремонтувати. На фасаді будинку видно діри від снарядів. Їх вже закрили. Холодно, це морози, то холодно, дуже холодно. Дощі були, воно ж усе в нас плавало. Вся віранда, половина хати, все воно плавало. Все-все кругом страхіття. Що робили? З першим, що ми робили, нічого. Деякі кусочки шифера, деяка жесть менше побити, дірок менше. Оце ми латали хату. І потім зразу нам, спасіба доні, вона допомогла, купили клійонку і бігом кусками деякі були, оце по горищі хати, оце ми стелили клійонку. Олег також повернувся до села. Намагається відремонтувати будинок, у якому замість даху поки жовто-блакитна плівка. Надіялись на лучше, готувались к худшому, якщо чесно. От таке було. А раз воно було на передовій, то на нулі, то ми знали, що от села. Не пускали з-за того, що тут опасно було. Останній раз, коли я був, забивав вікна, тому що був прильот у сусідів. Якраз там зняв, що у них там було, теж забив вікна. Тут почав забивати, почали прильоти. І прийшлося теж тоді уїжджати. Дом по-любому треба встановлювати, тому що це треба щось дітям оставляти. В результаті постійних обстрілів села протягом 8 місяців суттєво пошкоджено електро-, газо-, водомережі та каналізацію. Стосовно житлового фонду і всіх об'єктів соціальної інфраструктури, то
близько 80% села, а то, можливо, і більше, на жаль, знаходяться або ж в зруйнованому стані, або ж фактично розбиті. Школа місцева, пункт здоров'я, будинок культури, адміністративна будівля Партизанського старостинського округу, вони потребують капітального ремонту і чималих капіталовкладень. На дану хвилину ми працюємо із районною адміністрацією, з обласною військовою адміністрацією щодо того, аби постаратися поступово виготовляти проєктно-кошторисну документацію на ось об'єкти соціальної інфраструктури і поступово будемо брати до роботи ось власне ці об'єкти. Наразі в Первомайській територіальній громаді, до якої належить Партизанське, планують створення модульного містечка, де зможуть тимчасово жити місцеві, поки відновлюватимуть свої будинки. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина. В селі електропостачання немає 8 місяців. Внаслідок постійних обстрілів з боку окупаційних військ тут були розбиті або пошкоджені підстанція, трансформатор, повітряні лінії електропередач, як внутрішньоселищні, так і на підводі до нього. Такий вигляд має приміщення, в якому живе сім'я пані Нелі. Основний будинок вщент розбитий снарядами. Зараз люди живуть ось в цьому підсобному приміщенні. Ось, я ще навіть вмудряюся і електрикам варю обіди. А хто буде варити? Немає кому. Во, варю обіди. Просять, варю на 20 чоловік, варю обіди. Во. Тут у нас плита. Так вивіде, Саша. Ось, плита, дрова носимо. Отак ми живемо, отака в нас жизнь. Ось, що в нас залишилося. Плита живиться з газового балону. Лампочка працює від автомобільного акумулятору. Буде світ, буде вода. Во. Буде вже трошечки краще, світло включив, це ж не да. Ось. Во. Та буде, звісно. Так само і машинку. Да. І машинку постираєш, звісно. Стиральну машинку ми включаємо. Да. Машинка є така, полуавтомат. Включаємо генератор, стираю машинкою, звісно. Я ж кажу, ну, ми терплячі, ми українці. В Миколаїв обленерго про хід ремонтних робіт говорять так. Ми зараз інтенсивно закінчуємо роботи в селі Прибузьке, яке, знаєте, воно попадало під постійні обстріли, знищені мережі, фактично вони там відсутні. Крім того, там відсутній трансформатор. І для початку нам це все дороговартісне, довготривалі роботи. На даний момент ми замінюємо трансформатор. До робіт енергетики змогли приступити лише після деокупації сусідніх сіл Херсонщини, звідки окупанти обстрілювали Миколаївщину. Я вдячний і місцевим жителям, які і насправді допомагають, в тому числі нашим працівникам. Але хочу сказати, що зараз і в Прибузькому, і якраз в цьому регіоні працюють не тільки бригади Миколаївобленерго. Вчора повернулися до нас львів'яни, якраз львівська бригада буде разом спільно з нашими працівниками також відновлювати мережі в цьому районі. Жителям обезживлених сіл видавали буржуйки, дрова, ремонтні набори для будинків, брезент, плівку, цвяхи тощо. На протязі цих 8 місяців ми забезпечили своїми силами і силами благодійників, їх і теплими речами, і одіялами, і подушками, і матрасами, і сухпайками, і просто пайками, які потрібні були на той момент. Люди наші, слава Богу, в тій ситуації, в даній ситуації вижили, не голодні, не холодні. Енергетики називають такі строки відновлення електропостачання. По Галіцинівській громаді ми плануємо, що до кінця січня місяця ми будемо вже заживлювати всі населені пункти. Можливо, не дійдемо до кожної хати, але як мінімум світло появиться. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Наш найстаріший музей. Тут було вибиті вікна, пошкоджені меблі. І, ну, як бачите, що за дуже короткий час ми змогли це все відновити. Буквально 2 тижні і наш музей продовжив своє функціонування. Анастасія, голова студентської ради університету імені Василя Сухомлинського, розповідає, добре пам'ятає свої та відчуття колег, коли дізналися, що 15 липня росіяни обстріляли заклад ракетами С-300. Ми не могли повірити. Їдучи в університет, ми себе переконували, що це не наш заклад.
перед студентською радою було, напевно, дуже важливе завдання, як нам сказати про це студентам. Анастасія згадує, в перші дні після обстрілів працівники та студенти збиралися прибрати скло і каміння на території закладу. Та різні корпуси університету зазнали нових пошкоджень внаслідок російських атак 2 серпня, 5 вересня та 11 листопада. Результати агресії – тільки у 2 будівлях було зруйновано 1000 кубічних метрів внутрішніх і майже стільки ж зовнішніх стін. 2200 і 3000 квадратних метрів фасадів і вікон відповідно. Одна ракета після вибуху, після того, як нас обстріляли, попала в каналізаційну мережу нашого двора. Силами Миколаївського підприємства «Миколаївводоканал» вони відновили роботу в мережі безкоштовно. Станом на 13 січня проведено комісійне і технічне обстеження будівель. За їх результатами, гуртожиток, в який потрапила російська ракета, не підлягає відновленню. Водночас 3 нижні поверхи головного корпусу можна експлуатувати вже зараз. Відтак там відновлено водовідведення, електро- і водопостачання, каже очільник закладу. Ми побачили, що в даному випадку другий корпус, корпус механіко-математичного факультету, він теж буде залишитися десь більше, ніж 50% будівлі, залишиться. Ми теж будемо відновлювати. Далі ми плануємо, що ми зробимо нове об'єднання цих двох частин корпусів. Зараз треба буде, принаймні, ближчим часом, приблизно 12 мільйонів тільки для того, щоб нам забезпечити перші етапи. Ректор каже, на відбудову вишу планують залучати гроші з власного спецфонду. Серед пропозицій розглядається і відкриття рахунку, на який кожен охочий зможе перерахувати допомогу. Подальші кроки Валерій Будак планує обговорити з працівниками вже найближчим часом. Відбудова почнеться після демонтажу тих частин будівель, які не підлягають відновленню. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. В Миколаєві музиканти військового оркестру 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал Хорунжого Олексія Алмазова спільно зі студентами коледжу мистецтв на кількох локаціях водили козу до свята Василя та Маланки, грали та співали народні пісні. Творча група курсувала містом в автобусі, виходячи на зупинках та майданчиках, де є люди. Там давали 10-хвилинний концерт. Відправною точкою став супермаркет на Намиві, далі артисти рушили в бік площі Перемоги. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там вовички покотились, а ягнички народились. Ось не краще та малова, тебе жінка чорна брала. Дивіться, здавна в Україні святкували свято Меланки і Василя, і ми вирішили підтримати цю українську традицію разом з Миколаївським коледжем культури та мистецтв, з дівчатами, з хлопцями, разом з оркестром, бо армія з народом єдині. Ось цю традицію, привітати людей зі Старим Новим Роком, побажати їм щастя, миру та перемоги усім. Є хаті калядники, як немає, дайте гроші. Ми калядники хороші. Та все пили мами радося. У мене таке відчуття, отут тремтить, сльози течуть. Ви знаєте, це в житті народилась нова Україна. Люди починають розуміти, що пройшло воно настояще, давнє-давнє українське царство. І хай воно живе. І хай воно буде, і хай оці прокляті москалюки знають на душі, що українці їх сотворили, українці їх і загонять куди-небудь туди, щоб вони більше ніколи не вернулися.